Російський диктатор Володимир Путін та голова КНДР Кім Чен Ин швидше за все таки підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Відповідну інформацію публікує прес-служба Кремля, додаючи, що сторони підписали іще низку двосторонніх угод. Як пишуть російські ЗМІ, підписаний договір між Росією та КНДР передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти одного із учасників. Цікаво, хто б хотів на них напасти.